Час новин на телеканалі АТР. 17 лютого, 1086-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», в студії Ескандер Маметов. У цьому випуску. Авдіївку знов обстріляли. Поступило троє. Один чоловік, на жаль, загинув. У США страйкують мігранти. Вони відіграють важливу роль у системі, однак почуваються привидами, тому що їх ніхто не визнає. На Керченській переправі затор з 1000 вантажівок. А, тут нечего брать вообще. Вам сюда волокем, а что толку? Окупаційний суд залишив Вадима Сірука під арештом до 8 квітня. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму сьогодні не задовольнив апеляцію фігуранта справи Хізбут-Тахрір Сірука на продовження арешту. Фігуранти ялтинської справи Хізбут-Тахрір знаходяться у в'язниці вже більше року. Перших 4 заарештували 11 лютого минулого року. Серед них був правозахисник Емір Усін Куку. Крім нього були затримані будівельники Муслім Алієв і Енвер Бекіров, а також торговець квітами Вадим Сірук. Адвокату кримських мусульман Емілю Корбедінову повернули техніку, вилучену під час обшуку 26 січня. Про це повідомив журналіст Антон Наумлюк. При цьому співробітники ФСБ, повертаючи техніку, розпитували Корбедінова про інформацію, що є адвокатською таємницею. 26 січня російські силовики затримали Еміля Корбедінова після обшуку в офісі, вилучили оргтехніку для експертизи. Окупанти звинуватили Корбедінова в пропаганді екстремізму через публікацію в соцмережі 4-річної давнини. Корбедінова заарештували на 10 діб. 5 лютого його відпустили. Кримсько-татарські активісти закликають не брати участь і не балотуватися на майбутніх додаткових виборах до місцевих рад в окупованому Криму. Після складання кількома депутатами своїх повноважень в Миколаївській окупаційній сільській раді Сімфропольського району окупанти призначили додаткові вибори на 2 квітня. За словами активістів, після ігнорування кримськими татарами цих виборів, окупанти і кримсько-татарські колабораціоністи змусили висунути свою кандидатуру екс-директорку Тепловської школи Фатіму Сейтвелієву. Большинство крымско-татарских активистов по-прежнему считает, что участвовать в выборах в Крыму какого-либо уровня является неправильным даже с моральной точки зрения, так как на Крымском полуострове продолжаются политические преследования крымских активистов, правозащитников, адвокатов, журналистов, людей, исповедующих ислам. Мы считаем, что подобными действиями люди, участвующие в выборах, фактически легализуют эти преследования, признают эти преследования, что является абсолютно неправильным. Конечно, эти люди имеют полное конституционное право поступать так, как они считают нужным поступать. Никто отговаривать их не собирается, но мы, как общественность, считаем, что добиваться решения местных проблем можно без непосредственного участия в выборах, а работая постоянно с местными властями как громада, требуя выполнения тех обязательств, которые депутаты берут на себя. В Алупці вулиця залишилася без води. Водоканал відключив воду за розпорядженням місцевого окупаційного виконкому. Таким чином, міські чиновники вирішили виконати план Ради міністрів окупованого Криму з наведення ладу і підтримання чистоти на території окупованого півострова. За словами місцевих жителів, у них відсутня власна каналізаційна насосна станція. І аби не будувати станцію за бюджетний кошт, окупаційна влада просто не включила вулицю до складу Алупки. І тепер змушують мешканців цієї вулиці ставити станцію за власний кошт. Однак в городян таких грошей немає, тому люди живуть без води. Воду в будинках містян окупаційна влада пообіцяла включити лише тоді, коли з'явиться каналізація. Приехал водоканал наводить экологический порядок. Со всей нашей улицы 1 мая, вот часть домов Ленина подключены тоже к нашей канализации. Взяли в 3 домах, рубанули воду, опломбировали вентиль, развернулись и уехали. Вот сегодня мы 3 сутки без воды. Так ниточка шел, мы думали, хоть чуть-чуть набрала, вот стоит у меня... Снег топили. Снег топили, натопили. Вот это с дождя. И вон там тоже. Вот. И там у меня за сараем 2 ведра тоже. Контролер с водоканала. И сказала, что вам обрежут воду. Мы не верили. За 3 дня можно сделать канализацию разве? Люди что могут? За свои деньги такие построить КНС, эту станцию?
Близько 1000 вантажівок чекають у чергах на Керченській переправі. За інформацією перевізника, з боку Краснодарського краю чекають 968 вантажівок і 270 з боку окупованого Криму. Через заледеніння на переправі працюють лише 3 пароми. Вони перевозять пасажирів і легкові автівки. Водії фур у селищі Ілліч Краснодарського краю напередодні ввечері на 3 години перекрили дорогу. Вони вимагали пропустити вантажівки з швидкопсувними продуктами. На дорозі утворилося 5-кілометровий затор. Після переговорів з правоохоронцями блокаду траси зняли, водіям вантажівок пообіцяли виділити окремий паром. А когда вот самая последняя фура отправилась на тот берег? Какого числа? Дня 3, наверное, до столько. 3 день, да. А вы откуда едете и куда? Омск. В Омск? Да, с Омска. Груженые все? Не, и пустые, отсюда нечего брать. В основном все пустые едут, да? А тут нечего брать вообще. Вам сюда балакем, а что толку? А отсюда пустые. Но дорого вот сутки прожить выходит. Ты больше штук. – 33 години – стільки часу провів переселенець Ілля Ільїн на адмінкордоні з Кримом, намагаючись провезти на материк особисті речі. Йому це не вдалося. Через постанову 1035 Кабінету міністрів України вона суттєво обмежує перелік дозволених до перевозу речей. І порушує конституційні права громадян України, вважають правозахисники. Те, що цю постанову потрібно міняти, переконані й в Міністерстві у справах тимчасово окупованих територій. З Криму до столиці Ілля хотів перевезти особисті речі – кавоварку, телевізор, посуд і колекцію кримських вин. О 10-й ранку він приїхав на пункт пропуску Каланчак. Митник виніс картку відмови, де було відмовлено у провоз через митний кордон України певних товарів. Це стосувалося електробитова техніка бившого використання, це були особисті речі, домашній кінотеатр, лікаро-горілчані напої, і там ще список продовжався, там персональний комп'ютер це був. Там ми стояли 9 часов. Ілля викликав поліцію та, порадившись з митниками, запропонувала переїхати на інший пункт пропуску. Сказали, езжайте на Чеплынку, там вас пропустят, вы здесь наделали много шума, уже машина ваша засветилась, езжайте туда, там вас сейчас по-тихому пропустят. Там Іллі теж не вдалося провезти речі. Пробувши на морозі більше доби, він залишився на материку, а речі вирушили до Криму. Тепер Ілля оскаржуватиме митну заборону. Одеський суд минулого року вже визнав дії митниці незаконними, але це рішення не стало прецедентом. Необходима отмена этого постановления и принятие нового постановления, которым будет адекватно урегулирован этот вопрос, которым будут действительно запрещены коммерческие поставки в Крым и из Крыма, но будет обеспечено право граждан на свободный провоз своих личных вещей. Постанову 1035 потрібно терміново міняти, впевнені в центрі освіти Альменда. Вступна кампанія не за горами, а труднощі на адмінкордоні можуть відлякати кримських абітурієнтів від материкових вишів. В сумке. Открываем эти вещи глазами таможенникова. В этих вещах нет бинокля, в этих вещах нет лыжных палок, в этих вещах нет переносного телевизора, в этих вещах нет пейджера. По мнению государства Украина и по мнению логики постановы 1035, именно эти вещи безумно необходимы будут студентам во время обучения. Когда родители будут принимать решение, а где же учиться их ребенку, я не думаю, что, прочитав и познакомившись со списком постановы 1035, родители будут выбирать Украину. З правозахисниками та експертами згодні в Міністерстві у справах тимчасово окупованих територій. Там вважають, що час переглянути всі закони, що регулюють відносини з Кримом. Є протокольне доручення, яке призначає нам опрацювати зміни до законодавства, а саме відміну СЕС Крим, яка вже не має сенсу жодного, і внесення змін до законів про права людей на тимчасово окупованій території, а також внесення змін до сумнозвісної постанови, які б дозволили людям переміщувати їх персональні речі без яких-небудь обмежень.
Правозахисники не чекають на рішення Кабміну. Вони звернулися до окружного суду Києва з позовом до уряду з вимогою скасувати постанову. Роман Спірідонов, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Авдіївку знову обстріляли з важкого озброєння. Через танкові залпи напередодні ввечері загинули 2 людей. 1 військовий, 1 цивільний. А ще 8 поранені, 3 з них цивільні. Бойовики били по центру міста і потрапили у 3 житлових будинки та магазин. Рятувальники і волонтери спільно розбирали завали житлових будинків у пошуках постраждалих від обстрілів. Загалом за минулу добу на Донбасі загинули 3 українських військових, ще 10 отримали поранення. На даний момент до нас поступило 5 поранених бійців Збройних сил України. З них 1 важкий, 1 середній. 3 хлопці мають легкі поранення. По цивільним особам поступило 3. 1 чоловік, на жаль, загинув. На даний момент обстріли тривають. Пострадавшие есть в квартире? Нет. Я понял. Хорошо. В чем еще помощь? Выйти вам надо помочь как-то? Пішли ж з МЧС шукати людей, які постраждали. Знайшли людей, яких засипало, почали розбирати завали, наскільки це можливо, для того, щоб розблокувати двері. Знайшли жінку, доволі таки молодого віку, і племінника її. Розібрали трохи завали, розблокували двері, допомогли винести речі. Наразі ситуація в Авдіївці стабільна, завали розібрано, відновили опалення та електроенергію. Люди вийшли на роботу. І до міжнародних новин. На переговорах з врегулювання ситуації у Сирії сторони не досягли прогресу. Зустріч відбулася в Астані, де представники Росії, Туреччини та Ірану заявили, що, незважаючи на труднощі, продовжуватимуть переговори про припинення вогню. Представники сирійського уряду і повстанці знову відмовилися від зустрічі віч-навіч. Представники повстанців повідомили, що Москва пообіцяла припинити обстріл районів опозиції і допомогти у звільненні політичних в'язнів. На переговорах Москва і Тегеран підтримують уряд президента Башара Аль-Асада, Анкара підтримує опозицію. У найбільших містах Сполучених Штатів Америки проходять масові акції протесту мігрантів. Напередодні пройшов одноденний страйк, якими протестуючі хотіли продемонструвати важливість ролі мігрантів в економіці Сполучених Штатів. Через протести в цих містах позакривалися десятки ресторанів і магазинів. На все це сумно дивитися, тому що громада латиносів почувається під ударом. Цих людей не визнають. Але величезний відсоток нелегальних працівників складають значну частину американської економіки. Вони відіграють важливу роль у системі, однак почуваються привидами, тому що їх ніхто не визнає. А президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп готує новий указ, який, за його словами, захистить американський народ. У ньому врахують рішення суддів, що призупинили колишній указ про заборону на в'їзд мігрантам з 7 переважно мусульманських країн. Американські судді назвали міграційний указ неконституційним. Ми мали дуже чітко вироблену заборону на поїздки, але у нас був поганий суд. Ми мали погане рішення. У нас був суд, який завернув його знову. Я можу помилятися, але таке трапляється у 80% випадків. Ми будемо і надалі просувати це рішення. Будемо видавати новий указ на наступному тижні. Це всі новини. Дивіться наступний випуск Заман Софії Абляєвою менш ніж за 2 години. Будьте з першим кримськотатарським. Гарних вихідних.